таз. Таня, иди-ка это свечку зажги еще. Поставим это из панихиды свечку. Кто тебе дал право меня оставить? Я тебе не давала такого права. Нет, я сама же покупала. Вот этого вот не было. Мы пошли, нашли где-то вон, бог знает где, вон там где-то. Я опять прикрепила. Я Мише говорила, Миша, я говорю, сегодня посмотри, жива ли та ленточка, понимаете? Вот что творят. Жизнь поделилась на до и после. Мы этот год прожили как в тумане, как во мраке. Мы не чувствуем под ногами твердой земли, твердой опоры. Мы идем как по болоту, зыбкому. Вспоминаются все Мишины детские годы. Его улыбка. Как он просит мне картошку пожарить. Самая мамка, я побегу за молоком, ты мне пожарь картошки. Как он Цезаря тренировал. Его первые шаги, его первые слова. И понимаете, такая боль берет и обида, что когда вот приезжаешь сюда, на кладбище, и вот это вот видишь безобразие, что делают на могиле. Понимаете, у меня просто нету слов. И кто это может делать? Это только могут эти вот наши местные вот эти вот делать. Ребята, Миша никому из белорусов не сделал плохо, никого не обидел, не оскорбил, никого не ударил. Почему они так это обращаются с его могилой? Правильно, Миша не может сейчас защитить сам себя. На Украине верно шануют Мишу. Заимели там друзей. Все люди, с которыми мы встречались, вельми дякували нам и жадали здоровья, казали великий дякую за такого сына, обнимали отца и мать. Даже сам президент Украины обнимал и вельми шановал нам за нашего сына. Миша герой на Украине, он герой Небесной Сотни, он герой Украины, как все люди говорят, он для них герой Украины. А у нас здесь все говорят, что Миша бандит и нацист. Я приїхала на рік по смерті Михайла Жизневського, бо знала його в Білорусь, підтримати його батьків та взагалі побачити його могилу. Я взагалі хотіла приїхати разом з тілом, але так як в нас були дуже скрутні часи на Майдані, я не могла просто покинути своїх побратимів ще живих. Міша був надзвичайно доброю людиною. Реально він готовий був бути до кінця, і це бачилось в його очах завжди. І коли була повідома перша смерті Сергія Нігаяна, чомусь я і всі, хто знав Мішу, більшість, хто знав Мішу, подумали, що це Міша загинув. А ми не сильно помилилися, бо Міша загинув через годину буквально. З мертвим не можна розправлятись, мертвому нічого не можна доказати. Це просто акції, які хочуть привернути увагу і спаскудити ім'я героя, але вони не будуть мати ніякого результату, бо ми знаємо, яким він був. Добрий день! Ми так вже чекаємо. Збираємо шмотки на пам'ятник, тяжко йде, але ми це зробимо, це справа гонору, причому це мусить зробити білоруси, більше ніхто. Ми зробимо, ми збираємо ці гроші, і пам'ятник буде великий вельми, і він буде стояти на цих родових військових могилках Міхася, і я вірю, що до нього будуть приходити білоруські скаути, патріоти, просто білоруси кожен раз на годовину і складати квітки з нічі, коли буде вольна незалежна Білорусь, бо Міхай за її віддав життя так само. І він загинув, тому що хтось один обороняє права, а другий забиває інших. І тому я вважаю, що Міша вартий
вечної пам'яті. Ваш вартий того, щоб бути прикладом для сучасної молоді, яка повинна відати все ж таки про те, що моральні коштовності, вони вічні, а часові коштовності – це часові коштовності, вони не створюють, вони розбирають. Вічна пам'ять моєму земляку і славному товаришу, хлопцу, доброму сину Мішу Жизнєвському. Мамко ж моя найлайменіша, мамко ж моя найлайменіша,